там, коли робили зондажі, ми постійно на ній. Майстер-клас виявлення історичних стінописів проводять у будинку на вулиці Гетьмана Сагайдачного, 11. Будівлі понад 100 років. Навчає учасників львівська реставраторка Ірина Гірна. Жінка каже, розписи на стінах того ж періоду. Саме в цьому під'їзді теж є момент, що тут розписи збереглися тільки на одній стіні. На стелі тут розписів немає, на жаль, мали би бути неймовірно красиві. І теж немає розписів на протилежній стіні. Тобто все-таки цей будинок був добряче пошкоджений, але цінність тих розписів полягає в тому, що вони збережені, і цей фрагмент, який ми віднайшли, він є дуже цікавий. Будинок сам є сецесійний, початок 20 століття, і розписи також є сецесійні. Дуже характерні для сецесії є, власне, орнаменти рослинного характеру. Тут є квіти, тут є листки дуже активні, дуже красиві видовжені лінії, видовжена композиція. І стан збереження, я би сказала, досить непоганий цих розписів. Тобто, фактично, вартує їх відкрити максимально і законсервувати, і експонувати. Розписи приховані під шарами фарби та побілки. Під час майстер-класу навчають, як правильно відновлювати такі стінописи. Долучилися до нього 6 учасників. Серед них Дарина Нагорна. Дівчина приїхала з Дніпра. Дуже цікаво розкривати історію з такого боку. Цікавлюсь також мистецтвом, тому я поєднала історію мистецтва, іначе виходить. Ми бачимо вже зроблені шматки, я думаю, ви це знімали. То я думаю, що може якийсь малюнок проступить. Також навчитися знаходити на стіні розписи прийшов скульптор Любомир Заремба. Це релакс. Просто шар за шаром. Воно так гарно йде. Зійшов, збив один шар, доходжу до іншого, і так шар за шаром. Це насправді дійсно заспокоює. Тернопіль і так історично не найкраще зберігся. І в нас дуже мало пам'яток архітектури в самому Тернополі збережених, тому треба хоча б опікуватись тим, що в нас є. Ініціювала відновлення розписів громадська організація «Брами Тернополя». Її керівниця Вікторія Найчук каже, ідея віднайти стінописи на історичних будівлях прийшла після реставрації столітньої кованої брами на вулиці Сагайдачного. Ми вирішили організувати, так як ми вже визначили достовірно, що в цій кам'яниці є розписи, і ми би хотіли, як це, виростити кадри у місті, які могли би нам допомагати в подальшому виявляти такі розписи. Насправді в Тернополі дуже великий потенціал, і є багато фотографій, які, власне, свідчать про те, що ці розписи є, і ті будинки досі існують, тому є всі шанси знайти набагато більше. Далі віднайдені розписи консервують, каже Вікторія Найчук. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.